Ми, як Верховна Рада, вже зробили все можливе для того, щоб система середньої освіти запрацювала і стала більш сучасною. Ми прийняли закон про повну загальну середню освіту, який, ми сподіваємось, заклав серйозний фундамент для її розвитку. Наша задача, як Верховної Ради, підкріпити це фінансово. Тому кожного року для розбудови освітнього середовища ми виділяємо субвенції. Вже четвертий рік поспіль ми виділяємо майже 1,5 мільярда на нову українську школу. І діти, які пішли в перший клас саме в нову українську школу, вони зараз переходять до четвертого, і субвенція виділяється, вони вже переходять в новий освітній простір. І таким чином сама школа зростає і модернізується разом з цими дітьми, які переходять з класу в клас.